І ще одна новація. Від сьогодні перше посвідчення водія в Україні видаватимуть на 2 роки. В МВС повідомили, якщо за цей час шофер скоїть не більше 2 адмінпорушень, одержить постійний документ. Якщо ж буде зафіксовано більше, знову матиме тимчасове посвідчення, але вже після повторних практичних і теоретичних іспитів у сервісному центрі МВС. Правоохоронці також зазначили, гранична швидкість для початківців – 70 км за годину.